А де? Мені потрібні потрохи. А сорті потрошки. 125 гривень. А ну, що ж тут входить сюди? Так, я бачу тут серце, печіночка і шлуночки. Чудово. Беру. Уже взяв. Ось вони завакуумовані. І зараз я приготую пасту із потрохами. Вода вже гріється. Дивлюся, що тут помито. Якщо дуже великі шматки, то розрізаю. Але не дрібню. Ми повинні відчувати шматочки субпродукту. Якщо серце, то розрізаю навпіл, на половинку. Якщо якісь плівочки є, то, звичайно, ми їх видаляємо. Віднедавна полтавська ципочка може розсилати свою продукцію по Україні, не лише для киян. Якщо ви в Києві, то кур'єр привезе замовлений товар прямо до вас додому. А якщо ви не мешкаєте у Києві, а десь в іншому регіоні нашої країни, то, будь ласка, скористайтеся послугами Нової пошти. На застосунку зробіть замовлення не менше, аніж на 1000 гривень. І вам теж додому прийде прекрасна продукція. Все буде запаковано з хладогеном у герметичній коробці. Ви отримаєте навіть естетичне задоволення від того, що побачите. Ви знаєте, що шлуночки не дуже підходять під цей мій проєкт, тому шлуночки залишаю, я їх потім зварю з супом, а от серце і печінка – те, що треба. Порізав, вже розгріта пательня, там буквально грамулечка олійки і підтушковуємо 2-3 хвилини. Тим часом поруч в каструлі закипає вода для пасти. Потрохи готуються швидко, буквально кілька хвилин. Усі господині це знають, якщо не знаєте, то я вам скажу, вони тоді соковиті. Якщо їх пересмажити, переварити, то буде несмачно. О, тут уже закипіла вода. І 10 хвилин буде варитися моя італійська паста. Макаронні вироби можете брати будь-які. Тальятелло, лінгвіні, ну, у мене ось такі пір'їнки, але італійські, із твердих сортів пшениці. Готуються 10 хвилин. А тим часом по сусідству підсмачуємо спеціями потрошки, додаємо солі. І пів склянки білого вина. Так. І майте терпіння дочекатися, поки... Ух, які аромати! От аромати! А зараз ще цибульки додам. Цибуля і чесник. Цибулю ріжемо півкільцями. Не кубиками. Чесник можна розчавити і подрібнити. Або скористайтеся чесникодавкою. Це однаково. Так, випарвалося і вино, і жирок. І я додаю цибулю і чесник. Тушкуємо пару хвилин. Тепер гірчиця. 2 чайних ложки. Зменшуємо вогонь і протушковуємо. Друзі, ми вже на фініші.
паста вже готова, я злив воду. От. Зараз останні штрихи – це додаю посічену зелень і заливаю сметаною. Паста з потрохами. Подивіться, як апетитно виглядає. І все це завдяки якісному продукту. Друзі, я бажаю всім смачного. Проба гаряча, але повірте мені. М'який, тендітний такий смак разом з макаронами, з цією пастою. Словом, ви будете дуже задоволені. Ставайте споживачами полтавської ципочки. У них купа різних переваг. До речі, якщо знайдете у застосунку промокод, мій промокод «Перемога», тоді вам будуть ще додаткові бонуси. Усі посилання в описі до відео. До речі, ця торгова марка, ця фірма, вона дуже донатить Збройним силам України, нашим захисникам. Вони купили вже, придбали дві машини, вони придбали старлінки, вони постійно донатять перевірені фонди. Це я знаю, напевно. Так що разом ви купуєте продукцію, вони діляться з захисниками, і усім нам буде ближче часу до бажаної перемоги. Будьте здорові!